Мої вітання, час підсумкових новин на ЮАСУМИ. Сьогодні у випуску такі теми. Перші іспити і перші конфлікти. Як готувались і писали тести школярі та студенти. Тендерні закупівлі. Депутати Сум не схотіли, аби виконавці послуг брали менше грошей з бюджету. Договірні матчі. Футбольний клуб Суми звинуватили у протизаконній грі. Останній тиждень травня, прощання зі школою та перші екзамени. Як усе відбувалось, розкажемо далі. Зокрема, про те, як писали тести з математики та української мови. Цьогоріч на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалось майже 9,5 тисяч охочих здобути вищу освіту. Із них близько 3,5 тисяч писали математику. Складали її у 16 пунктах по області. У Сумах їх було 7. На ґанку пункту тестування класичного вишу зібралися випускники. Математику тут мають писати 225 майбутніх абітурієнтів. Я обрав спеціальність менеджмент, тому що я бажаю займатися політикою в майбутньому і вважаю, що саме на цій спеціальності дають такі якості, які потрібні справжньому керівнику. Здаватиму я українську мову та літературу, математику, географію. І, ну, звісно, як у всіх зараз присутніх хвилювань, але сподіваюся, все буде добре. Успіхів нам усім. Ксенія, однокласниця Микити, обрала математику для вступу в медичний заклад. Планує у майбутньому стати дерматологом. Я обрала математику, тому що для вступу до вищого навчального закладу мені потрібна саме математика, історія України до медичних університетів. Вона не потрібна. Навчалася я з 5 по 10 клас, навчалася на англійському класі, і потім, коли вирішила, що буду вступати до медичного університету, то довелося перейти до математичного класу і 11 клас я вивчала математику поглиблено. За 2 тижні було дуже лячно, тому що це все так близько, а за декілька днів до ЗНО я була дуже щаслива, тому що, ну, от вже зараз це відбудеться і все, і камінь впаде з душі. Ксенію сьогодні підтримує мати. Хвилюємося, розраховуємо, що здасть як найкраще, ніяких немає з приводу цього точних думок, але працювала цілий рік, готувалася, займалася в школі, ходила до репетиторів, тому вважаю, що все буде добре. Як саме ви допомагали доньці? Намагалася профінансувати всю кількість репетиторів, яких було потрібно для здачі всіх ЗНО. Підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання ми почали ще в 10 класі. Для цього щоденно проводили додаткові заняття. Саме сьогодні предмет математика. 50 учнів нашого закладу обрали цей предмет. Ми сьогодні разом з нашими учнями для того, щоб підтримати їх. Звичайно, хвилюємося, напевне, більше, ніж наші діти. За 2 дні на випускників цього року та попередніх років чекали тестування з української мови та літератури. Цей тест є обов'язковим для всіх. На пункти тестування прийшло 97% випускників. Іспит складався із 3 форм завдань – українська мова, українська література та власне висловлення. Усього 58 питань. Українська мова була легкою, ну, як на мене. Українська література, ну, треба було читати, щоб зробити. А от текст, я з текстом не впоралась, я так гадаю. А взагалі все добре. Навчаюся у коледжі харчової промисловості на 3-му курсі. У наступному році я його закінчую. Тож я спробував скласти ЗНО в цьому році, а в наступному це буде завершальний вже для мене етап. Тобто я також буду складати ЗНО. Тобто в цьому році це якби пробне ЗНО для мене. Найскладнішим для мене було виконання останнього завдання, коли треба було висловити свою думку з вказаної в завданні теми. Я не можу сказати, що було занадто багато питань, які викликали в мене якісь такі непорозуміння, може. Мені здається, що була складною тема для власного висловлення.
тому що було важко підібрати якийсь приклад з літератури. Але я сподіваюся, що я гарно складу цей тест. Явка на пункт тестування не була 100%. Зареєстрованих 225, прийшло 219 чоловік. 6 чоловік не з'явилися. Атмосфера була дружньою, трошки схвильованою для учнів і для нас відповідально, бо ми ж старалися, щоб все було відповідно до прописаних документів. Порушень не зафіксовано, спостерігачів не було. Я думаю, що проведено все добре. Поки за підсумками складання двох дисциплін виявили 12 порушень – 3 під час написання математики та 9 української мови. Це мобільні телефони та навушники. Їх виявили у Сумах, Глухові, Конотопі та Вохтирці. Також 2 абітурієнти приїхали не на свій пункт тестування. Останній предмет випускники писатимуть 13 червня, а до того мають за вибором перевіряти свої знання з іноземних мов, біології, історії України, географії, фізики та хімії. Усього повинні скласти 3 предмети. Ті, хто не встиг із поважних причин написати ЗНО в основний термін, допустять до додаткової сесії. Вона триватиме з 2 по 11 липня. Вони теж писали тести студенти медичних вузів, а після вийшли на мітинг через некоректні, на їхню думку, питання у крок 2. Обурились, бо тому, про що питали, за їхніми словами, їх не навчали. Ось як це було у Сумах. В цьому році був крок дуже складний. Очень сложный. Там были вопросы почти около 30 вопросов по вакцинации, о которых мы ничего не знали. Ми нігде не вчили, вони нам не дали ніякого істочника. Вимоги до іспиту КРОК цього року дещо змінились, включені напередодні там, проведення іспиту питання з вакцинації, в тому числі ці питання, які стосуються міжнародних протоколів, міжнародних підходів до вакцинації. Так? Деякі студенти просто не змогли опанувати міжнародні ці рекомендації, не зрозуміли їх суть, а якщо все-таки результати десь там будуть по якимось питанням незадовільними, це більше все-таки буде вимагати такої позиції центру тестування, проведення реальної спокійної психометрії, виключення, можливо, якихось там спірних питань, некоректних питань, особливо з цього нового розділу, так, і потім вже перерахунок на іншу кількість запитань. Коли були внесені зміни до переліку тестових запитань, із яких підстав і чому? Чи відповідали нові тестові запитання, затверджені раніше навчальній програмі? Ці питання ми надіслали до Центру тестування при Міністерстві охорони здоров'я України. Направили запит. Наразі чекаємо на відповідь. Уляна Супрун, виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я, яка була в Сумах 25 травня, щодо кроку має таку позицію. Ми підвищуємо вимоги до отримання диплом. Є великі проблеми із іспитом кроку, бо запитання є застарілі. Коли ми порівняємо їх із іноземними екзаменами, вони дуже відрізняються. І це є чому на якийсь час ми будемо також одночасно із кроком надавати міжнародний іспит. Коли ми побачимо, що ті оцінки будуть вже рівні між собою, ми будемо розуміти, що, можливо, вже можемо відкласти міжнародний іспит і залишатися лише на подання кроку. Минулого року, коли наші студенти, наші інтерни, в них був вставлений в іспиті крок 30 запитань від американського іспиту ліцензійного, то лише 3% наших інтернів могли отримати 70% або краще правильних відповідей. Ну і, власне, писали крок 2 цього тижня також студенти, громадяни України. Чи були у них претензії до питань, розпитувала Тетяна Юхта. Нові питання є завжди, звісно. Много вопросов в этом году по иммунопрофилактике. Мы знали, что так будет, мы пытались как-то готовиться к этому, но все равно были незнакомые, были непонятные вопросы, но я бы не сказал, что их было много. Іспит був дуже важкий. Питання знала тільки ті, що були в буклетах.
як були багато нових запитань, особливо з вакцинації. Нам говорили про те, що будуть питання з вакцинації, і говорили про те, що ми вчили як загальну інформацію, та яка є в загальному доступі. Так, бази ніякої не було, тому я вважаю, що це дуже погано, тому не знаю навіть. Що було найважчим таким? Вакцинація. Тому що не було ніяких даних, нічого не було, щоб взяти та читати, тобто все з інтернету. А чи були такі питання або якісь теми, які ви в програмі не проходили, а в тестах були такі питання? Загалом ні. Тобто ці всі тести були складені по програмі, яка була у нас на протязі останнього 6-го курсу. Тобто, можливо, самими студентами десь були упущені деякі моменти, але так, тобто дисципліни всі були згідно програми. Сьогодні іспит «Крок-2» склали 220 вітчизняних студентів-медиків. 22 травня це зробили 114 іноземних студентів-медиків. А зараз про те, як випускники прощались зі школою. Нагадаю, цього року Міністерство освіти і науки України рекомендувало відмовитись від лінійок. Зранку на ганку Сумської школи номер 29 – остання підготовка до останнього дзвоника. Тут 11 класів вишукались на свято. Це випускники 4-х, 9-х та 11-х класів. Всього 350 учнів. Традиційно діти дуже хотіли, щоб були збережені такі моменти, як відпускання білих голубів, запуск кульок, шкільний вальс. Тому ці моменти і збережені. Дуже зменшено кількість виступаючих, виступ директора. Звичайно, шкода, що це свято змінює свій формат, адже хотілося, щоб це було більш ширше, щоб було більше номерів, щоб старшокласники приймали більше участі. Можливо, щоб це було щось на кшталт випускного вечора. Трошки сумне свято, тому що все-таки це закінчення дитинства. Дитина вже стає на самостійний шлях, їй треба щось думати про своє майбутнє. У мене сльози на очах, я навіть не можу говорити, мені так навіть сумно. Коли в школу прийде перша осінь без нас, ми на крилах надій. Не минулось без конфліктів. У сумській школі номер 4 не порозумілись дорослі. Родич однієї дитини приснув в обличчя батькам іншої їдку рідину. Не підтримали. Депутати Сумської міської ради цього тижня не проголосували проєкт, який забороняє зростання вартості робіт у процесі їх виконання. А також не зобов'язали управління, департаменти та відділи, які є розпорядниками коштів, проводити допорогові закупівлі в системі «Прозоро», якщо вони дорожчі за 50 тисяч гривень. Що це означає та як впливає на нас із вами, платників податків, і чому три фракції не погодились із пропонованим, розкаже Катерина Гладенко. На діаграмах зображено, як розпорядники виконують рекомендацію міської ради. Найбільше 12,3% витратив виконавчий комітет – 1 мільйон 52 тисячі гривень із 7,5 мільйонів гривень. Майже 3 мільйони з близько 44 – міськводоканал, або 6,3%. 2 мільйони з 18, або 10-ту частину суми, виділеної на закупівлі, через допороги пропустив електроавтотранс. Департамент інфраструктури розпорядився без конкурентних торгів 98% суми – це майже 104 мільйони гривень із 105. І жодних конкурентних торгів на допорогових закупівлях не провело управління капітального будівництва, маючи на це бюджет у близько 98 мільйонів. Цифри вивела громадська комісія з питань бюджету. Ми пропонуємо скасувати таке поняття, як динамічна ціна. Чому? У нас було будівництво каналізаційного напірного колектора, в якому було прописано застосування динамічної ціни. В результаті чого? Вартість колектора з початково заявлених 25 мільйонів на сьогоднішній день сягнула вже 51 мільйон. Для простого громадянина, щоб він розумів, на Прозоро просто за участь треба заплатити. Тобто тендер проводиться не просто, як у нас, к примеру, якщо б він на місцевому рівні проходив, а в будь-якому випадку за день. Якщо ми зараз уменьшимо, це опять же моє видіння, уменьшим сейчас порог, вот этот порог, то пострадает в основном то, которое должно решаться быстро, именно городские вопросы, быстро и неотлагательно.
Поэтому мы воздержимся. Треба платити, треба дійсно. За участь учасник платить 17 гривень. А бюджет втратив на одному тільки об'єкті каналізаційному колекторі, завдяки динамічній ціні, 25 мільйонів. Тому, будь ласка, просто не порівнюйте ціни і смішіть людей. Прошу вас дуже уважно поставитись до цього питання і проголосувати, віддати свій голос «за», оскільки так звана динамічна ціна коштує бюджету навіть не мільйони, а мова вже про десятки мільйонів. Півгодини обговорень і депутати голосують. Із 31 присутнього депутата «за» проголосували 13, утримались 6, проти висловився 1, не голосували 11. Наша фракція підтримувала проєкт рішення, який винесли сьогодні, тому що ми в цілому за систему «Прозоро», щоб це було все відкрито, тому що це гроші є наших налогоплательщиків, точно так же і ми, які платимо налоги, да? всі люди. Ну, увы, він був провален, точно так же, як було буквально пару сесій назад провален мой проект рішення від самопомічі. Наша фракція не підтримала, оскільки вважаємо, що проблема в цій сфері дійсно є, але в цьому питанні вона до неї підходить лише з одної сторони, до порога. Ми вважаємо, що цю проблему треба розглядати комплексно і у цілому. Тому в даний момент ми утримались, але готові далі спілкуватися, розглядати це питання і вирішувати в цілому. Стосовно системи «Прозоро», депутатська фракція «Батьківщина» не підтримувала. Це було прийнято рішення на фракції, і є ряд причин, чому не підтримала. Перше, це що ми будемо робити з нашими комунальними підприємствами, тому що є такі, як і КП «Інфосервіс», і КП АБК і інші, які не можуть бути конкурентно спроможними, так як вони будуть дорожчі на 20%, так як це стосується НДС. Друге, чому ні, тому що неможливо перевірити якість підприємств, які виграють тендери. Ми завжди підтримуємо ті ініціативи, які мають на меті більш прозоре використання бюджетних коштів платників податків. І цей проєкт рішення до пороговій закупівлі однозначно мав робити більш конкурентним питання проведення і укладення договорів з підрядниками на всіх абсолютно департаментах. Висновки трішки прогнозовані стосовно того, що правляча партія «Батьківщина», більшість якої сидить на кріслах в виконавчих органах, які є, самі є безпосередньо або розпорядниками коштів, або там, в департаментах. Цілком очевидна реакція «Опоблока». Трішки здивувала позиція «Свободи». Ну, не сильно, чесно кажучи, ну, трішки є сподівання на те, що вони підтримують, побачивши всі ці діаграми. Бюджет буде далі щороку втрачати десятки, а то й сотні мільйонів гривень на тому, що ціни завищуються, на тому, що ж немає жодної конкуренції, на тому, що підряди розподіляються десь непрозоро у закритих кабінетах чиновників. Нагадаю, у 2016 році кілька разів запроваджувалось, а потім знову скасовувались обов'язкові електронні торги по допорогових закупівлях. Наприкінці грудня 2016 року його остаточно скасували і перенесли в порядок рекомендацій. Останнього разу депутати голосували за це на сесії 28 березня цього вже року. Тоді не погодилися з цим «Опозиційний блок» і «Батьківщина». Наразі розпорядники бюджетних коштів обов'язково мають працювати у системі електронних торгів «Прозоро». Якщо вартість товару більше за 200 тисяч гривень, а ціна робіт або послуги сягає від 1,5 мільйона. Все, що дешевше, виходити чи не виходити на торги, вирішують самостійно. Нові тарифи на воду та каналізацію. Про це сьогодні говорили учасники зібрання. Прийшли вони до зали Сумського комунального міськводоканалу. Мова йшла про зростання ціни на водопостачання та каналізацію. Перше може стати дорожчим на третину, друге – у половину. Чи багато прийшло людей послухати та обговорити пропоновану вартість і чим обґрунтовує зростання тарифу надавач послуги далі? Першими мали слухати тариф на воду та каналізацію з наступного року. За словами головної економістки водоканалу, торік підприємство отримало 7 мільйонів збитків. За перший квартал цього року – 10 мільйонів. Тарифи у нас є збитковими. Відшкодовують по водопостачанню 85% витрат, по водовідведенню 76% витрат. Тарифи на електроенергію зростають, а це основна складова. Заробітна плата зростає, це теж. В основному дві складові, які
ну, багато впливають на структуру тарифів. Податки і збори ж виросли також на 57% порівнянні з попереднім роком. За розрахунками підприємства, ціна води для населення має зрости в середньому на 37%, каналізація подорожчати у половину. Представники громадської комісії з питань бюджету звинувачують керівництво у неощадливості та незрозумілих витратах. У вас питомі витрати електричної енергії на підняття одного кубічного метру води склали 0,89 кВт. Ви впроваджували інвестиційні програми, ви робили модернізації, таке інше. А по факту за 2017 рік у вас вже 0,91 кВт. А на 2019 у вас взагалі вже 0,94 кВт на один кубічний метр. Тобто у вас падає обсяг виробництва, а зростають затрати. Тому і зрозуміло, чому ви хочете підняти тарифи, щоб перекрити свої затрати. У відповідь – запрошення на візит, аби відкрити фінансові документи. На пропозицію пристають, зазирають у документи у залі. Далі слухають інвестпрограму також на наступний рік. Мова йде про 11 мільйонів амортизаційних відрахувань. Їх планують поділити між об'єктами водопостачання та каналізацією. Згідно цієї програми передбачені кошти на наступні заходи. З розробки проєктно-кошторисної документації об'єктів, які необхідно оновити, це два водопровідних мережі, а також капітальний ремонт свердловини на Пришепському водозаборі. Наступні заходи – це переоснащення свердловин на багатьох водозаборах міста, погружних насосів. Це придбання трансформаторів як на водозабори, так і на мулонасосну номер 2 на очисні споруди. Це придбання техніки і це придбання фекальних насосів на основні каналізаційні насосні станції. До пропонованого теж у присутніх є зауваження, зокрема щодо насосів, які закуповують на підприємстві. Офіційне слухання тривало 2 години, по тому ще хвилин 15 учасники сперечались одне з одним. Надійшло 2 запити і одна пропозиція. Всі ті запитання, які виникли в процесі дискусій і були нам направлені запити до того, а в цей період 14 днів будуть приколоті до протоколу, який буде направлений в НКРЕКП для подальшого розгляду і схвалення чи не схвалення нашого протоколу. Навіть якщо припустити, що ці цифри, які стосовно підвищення там заробітних плат, стосовно зростання ремонтних матеріалів на 70%, стосовно зростання паливомастильних матеріалів на 60% і так далі, припустити, що це достовірні цифри, в чому є серйозні сумніви, то аргументація є на 28% зростання по воді і близько 26% по водовідведенню. Тобто зовсім не підтверджені цифри, які озвучені загальні, там 36-52. Касательно інвестпрограми КП «Міськводоканал» по зміненню або по заміні насосів КНС, по замене глубинных насосов на скважинах, довольно правильное решение на сегодня, так как тариф растет, вы видите, ну, неограниченными объемами, да, то есть это уже не 10%, не 15%, а каждое повышение тарифа выше 30%. Объемы на предприятии электроэнергии потребляются огромные. По инвестпрограмме, то, что я вижу, там каждая насосная станция будет обходиться порядка 400 тысяч. Срок окупаемости там получается 2,4 года. Это довольно выгодная окупаемость, потому что более сложные инвестпроекты это десятки лет, ну там 10 лет это окупаемость. В наших условиях это тяжело. То есть довольно правильное решение. И это даст возможность экономить электроэнергии. То, что я смотрел, до 30%, а это довольно большие суммы денег. То есть, ну я думаю, что эффект будет порядка там от 5 до 10 мільйонів в год по цій програмі. Тобто це одне із правильних рішень для приведення тарифу в нормальне стан, щоб він не рос.
І наостанок про скандал всеукраїнського масштабу, який трапився цього тижня у вітчизняному футболі. Мова про договірні матчі. 22 травня у столиці відбувся спільний брифінг за участі голови Національної поліції Сергія Князєва, першого заступника Генерального прокурора України Дмитра Сторожука та керівників Федерації футболу України. Йшлося про розкриття схеми проведення договірних матчів. На доказ цього продемонстрували відео, як і про що домовляються сторони, як потім відбуваються матчі, як передаються гроші. На одному з відео Нацполіції показана особа, яка титрується президент ПФК Суми. На відео чоловік домовляється за винагороду про позитивний для сумської команди результат матчу з Луцькою Волинню, а після передає 3900 доларів. За курсом це трохи більше 100 тисяч гривень. У встановленні особи в ході розслідування, які причетні до корупційних схем з організації замовних футбольних матчів, починаючи, на жаль, із вищого дивізіону прем'єр-ліги і до юніорських команд. За нашою інформацією, таких договірних футбольних матчів ми встановили щонайменше 50, а може трошки більше. А в незаконних домовленостях брали участь більше 30 футбольних клубів, функціонерів клубів. Організатори підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 368 зі значком 3, частина 1 статті 369 зі значком 3 Кримінального кодексу України. Додам іще раз, що це перший випадок у нас в Україні, коли до відповідальності будуть притягнути не тільки гравці футбольних клубів, але й організатори, тобто функціонери цієї системи. Це питання гри на тоталізатор. Зазначені особи, домовляючись з певними гравцями, тренерами або суддями, домовлялися за проведення конкретних договірних матчів. В час, коли проводилися матчі, надавалися якісь фіксовані, заздалегідь обумовлені сигнали, коли відбувалися певні моменти, ну, тобто штрафні, там якісь пенальті призначались і так далі. В цей момент спеціально підготовлені айтішники на зареєстрованих на підставних осіб аккаунтах ставили букмекерські ставки в конторах переважно азіатські. Ми бачили, що це досить серйозна економіка. Ми бачили, що ставки робляться від 2 до 4 тисяч доларів за одну гру, причому гру абсолютно, скажімо так, не перших команд першої чи прем'єр-ліги, можна заробляти від 10 до 100 тисяч доларів. За інформацією, яку оприлюднила Національна поліція України, вони провели понад 40 обшуків, є і затримані особи. На сайті сумського футбольного клубу відсутня інформація про президента клубу. Тим часом 19 квітня цього року на веб-сторінці команди розміщене привітання з 30-м днем народження Ростислава Ігоровича. Він згадується як президент ПФК Суми. Також на цьому сайті є реклама громадської організації «Рік перемога». У реєстрі громадських формувань засновником згаданого неурядового об'єднання зазначений Ростислав Ігорович Козар. Телефон, який вказаний як контактний, поза зоною. Ми намагались отримати коментар керівництва сумського футбольного клубу того ж дня, 22 травня, але його директор Анатолій Бойко відмовився. Послався на те, що заяву та відео Нацполіції він не бачив і не чув, а далі на контакт не йшов. Окрім сумського клубу, у відео, яке оприлюднила Національна поліція, згадується також охтирський нафтовик «Укрнафта». Втім, і там нам нічого не повідомили. Його очільники та прес-служба не знайшли для нас часу. У самій Федерації футболу України після прес-конференції правоохоронців провели свою наступного дня, 23 травня. Все, що ми будемо отримувати інформацію від правоохоронних органів, ми будемо передавати в комітет етики, в комітет арбітрів. Після цього, який курирує по своєму направленню Назар Іванович, после их решения, этих комитетов, мы будем выносить это на решение КДК, и после этого будет принято решение по каждому эпизоду, который будет нам предоставлен с национальной полиции. Еще раз хочу подчеркнуть, этот процесс уже вышел в публичную плоскость, но мы видим уже сегодня результаты первых расследований, первые имена, но у каждого будет
оценка по их, как содействию уже потом со следствием, так и спортивное наказание как для игроков, так и для клубов. И я еще раз подчеркиваю, оно не может быть равным. В каждом случае будет проведена оценка, дана оценка каждому, и будет адекватное решение органами, которые будут, именно спортивными органами, которые будут принимать непосредственне дисциплінарне наказання. Покарання, яке передбачає кримінальний закон, воно виписано в кодексі там до 3 чи до 5 років позбавлення волі. Від 3 до 5, да. Своя черга федерація відповідно своїми важелями, які і покараннями, які ми можемо застосувати власне по футболу, наприклад, ми також їх будемо використовувати якнайширше, і ніхто не буде замовчувати, ніхто не буде когось вигороджувати. Це повинно бути основна наша теза і те, що ми будемо показувати під час розгляду вже тої інформації, яку ми отримують правоохоронців по тих конкретних матчах. Загалом у схемі, про яку заявили правоохоронці, йдеться про 35 українських професійних футбольних клубів із 57. Ось такі історії маємо для вас у цьому випуску. Дякую всім за увагу. До зустрічі на Йова Суми.